Подія сталася, коли у церкві вже не було ані священника, ані відвідувачів, лише чергова Наталія Анатоліївна. Жінка каже, вона якраз поралася по господарству, коли до храму увійшли двоє. Зайшли двоє мужчин. Один зайшов високого росту, 1,80 м. Вот. А за ним второй. Ну, тот, що перший зайшов, будемо говорити, що він перший у нас зайшов і спросив мене, є ли батюшка. Я сказала, батюшки зараз нету, що ви хочете? Він говорить, я хотів би узнати за вінчання. Ну, я говорю, а когда вы хотите вечерить? На воскресенье. Ну, говорю, хорошо, я вам все расскажу, что надо и как это все. Поки жінка розповідала нареченому про обряд вінчання, інший чоловік пішов до ікони Почаївської Божої Матері, нібито помолитися. Он став на вот эту подставочку и как бы вот наклонился, прикладывался к ней, преклонялся. Вот. Ну и в то же время он, видно, открывал эту иконочку. Вот. Вот так открывал, но он далеко не мог открыть ее, потому что лампадка. Да, я подумала, что он лбом стукнулся, а он стукнул лампадкой, и дальше не могла. И вот то, что он мог схватить вот здесь рукой, вот он и схватил. Зробивши свою ганебну справу, обидва чоловіки швидко вийшли, а Наталія Анатоліївна пішла поправити лампаду і побачила, що з ікони зникли золоті вироби, які парафіяни пожертвували храму. Жінка одразу запідозрила, що коштовності вкрали нещодавні візитери. Вона вибігла на двір та спробувала наздогнати крадіїв, але марно. Тоді викликала поліцію. В результаті проведеного комплексу оперативно-розшукових мероприятий були встановлені ці два підозрюваних лиця. От. В настоящее время вони задержані. С ними настоятельница храма их опознала, они дают признательные показания по факту совершенного им правонарушения. Сейчас принимаем меры к изъятию вещественных доказательств. Золотые изделия они сдали на одном из рынков города Николаева. Зловмисників затримано. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Поліцією розпочато кримінальне провадження за статтею «Грабіж», санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 4 до 6 років.